Нещодавно ми мали можливість познайомитися з бездротовим маршрутизатором Asus TUF Gaming AX3000 V2, який запам'ятався гідним рівнем продуктивності та функціональною прошивкою і наявністю швидкісного 2,5 гігабітного мережевого WAN-порту за привабливою ціною. Здавалося б, що ще можна зробити краще в цьому якісному і збалансованому пристрої? Виявляється, що Asus змогли підняти планку та випустили Asus TUF Gaming AX4200, який відповідає вищому класу за аналогічну ціну. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Чим ще може здивувати нас цей роутер? Про все це розповімо далі в огляді. Але спочатку поглянемо на характеристики пристрою. Звичне оформлення пакування роутера, сіро-чорні та золотисто-оранжеві відтінки гарантують впізнаваність бренду. Інформація англійською мовою допоможе дізнатися про основні переваги та технічні характеристики пристрою. Крім самого маршрутизатора, в упаковці ви також знайдете блок живлення, кабель живлення та патч-корд. Блок живлення має потужність 30 Вт, тобто 2,5 ампери при 12 вольтах. Такої потужності буде цілком достатньо і для живлення підключених USB-пристроїв. Asus TUF Gaming AX4200 має дуже стильний та агресивний дизайн, який добре підходить для геймерської аудиторії. У роутера чорний корпус з матовою передньою панелью, на якій розташовані 5 світлодіодних індикаторів, що вказують на стан підключення до мережі та інших функцій. Різниця в дизайні з Asus TUF Gaming AX3000 V2 мінімальна, їх просто неможливо відрізнити. На передній панелі роутера є вентиляційні отвори, які дозволяють пристрою оптимально охолоджуватися під час роботи. Ці отвори забезпечують витік тепла, що формується внаслідок роботи компонентів пристрою, і зменшують ризик перегріву. На задній стороні є 4 порти LAN, 1 порт WAN та 1 порт USB 3.2 Gen 1. Також тут є кнопки вимкнення, ввімкнення пристрою та скидання налаштувань до заводських. Нижня ж панель активно використовується для забору прохолодного повітря. На кожному краї панелі знаходяться невеликі резинові ніжки, які допомагають утримувати роутер на місці та запобігають його ковзанню по поверхні, і пара отворів для настінного кріплення. У цілому, перед нами потужний та надійний роутер з привабливим дизайном, який підійде для використання в будь-якій домашній мережі або навіть малому офісі. Asus TUF Gaming AX4200 оснащений потужним 4-ядерним процесором MediaTek MT7986A з тактовою частотою 2 ГГц та 512 МБ оперативної пам'яті DDR3, що дозволяє забезпечити швидку обробку даних та підвищену продуктивність. Завдяки радіомодулю MT7976DA маємо підтримку модуляції 1024QAM, технології OFDMA та можливість роботи у смузі 160 МГц на частоті 5 ГГц. Крім того, в роутері встановлено 256 МБ флеш-пам'яті для прошивки та зберігання конфігураційних файлів. Однією з основних особливостей роутера є його підтримка технології Wi-Fi 6, яка забезпечує швидкість до 3603 Мбіт на секунду на 5 ГГц та до 574 Мбіт на секунду на 2,4 ГГц. Ця технологія дозволяє стабільно передавати великі обсяги даних та підвищує швидкість роботи мережі. У сумі отримуємо 4177 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX4200. Якщо ж підключені пристрої не підтримують Wi-Fi 6, то роутер здійснює передачу даних зі швидкістю до 2594 та 450 Мбіт на секунду в режимах Wi-Fi 5 і Wi-Fi 4 відповідно. Щоправда, обидва значення можна досягнути лише при використанні технології 1024QAM. Крім того, пристрій має підтримку технології MU-MIMO, котра дозволяє передавати дані на кілька пристроїв одночасно, що зменшує час очікування та забезпечує швидку роботу мережі. Тепер про інші фірмові технології. Asus AI Mesh дозволяє об'єднувати кілька роутерів Asus в єдину бездротову мережу з підтримкою роумінгу та автоматичної оптимізації сигналу, а перемикання клієнтів між вузлами буде відбуватися автоматично.
У свою чергу функція VPN Fusion дозволяє одночасно використовувати VPN-з'єднання та звичайне інтернет-з'єднання на роутері, що забезпечує максимальний рівень безпеки та приватності, а також підвищує швидкість передачі даних. Asus AI Protection Pro поєднує в собі комплексний пакет захисту мережі, який включає захист від інтернет-загроз, фільтрацію контенту та контроль доступу до мережі. Це забезпечує максимальний рівень безпеки та приватності для всіх пристроїв у мережі. І також роутер надає можливість пріоритизувати той трафік, який має першочергову важливість для передачі. Що ж, з апаратною частиною і можливостями роутера ознайомилися, переходимо до практики. Перше включення можна виконати двома способами – або через комп'ютер, з'єднаний з роутером через LAN-інтерфейс, або по Wi-Fi. Тут стануть у пригоді дані на нижній панелі пристрою. Уже звичною приємною особливістю маршрутизаторів компанії є фірмовий інтерфейс Asus WRT. Завдяки йому можна здійснити налаштування роутера за 30 секунд. Для зміни параметрів слід перейти у веб-браузер за адресою router.asus.com. При першому вході необхідно ввести стандартну комбінацію імені користувача та пароля. Потім, звісно ж, її бажано змінити. Також одним із перших кроків буде задання SSID та паролів для бездротових мереж. Інтерфейс панелі адміністратора має зручний та простий дизайн, що дозволяє користувачам легко знаходити необхідні налаштування та опції. Головне меню містить основні функції, такі як налаштування мережі, інтернет-підключення, захист мережі, а також інформацію про підключені пристрої та статистику використання. Кожен розділ має своє власне підменю з додатковими настройками та параметрами, що дозволяє детально налаштувати мережу на свій смак. Додаткові опції, такі як VPN Fusion, Asus AI Mesh та інші, також доступні у відповідних розділах меню. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі, у тому числі через порт USB. Під час тестування були дотримані наступні умови. В першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках у AX4200 склала 376 Мбіт на секунду. Це дуже хороший показник для 2,4 ГГц. Для прикладу, згаданий раніше AX3000 V2 у цьому тесті досягнув показників лише 233 Мбіт на секунду. При переході на діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася до 1309 Мбіт на секунду. Теж гарний результат. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 949 Мбіт на секунду. А от сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула 1469 Мбіт на секунду. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, але сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 939 Мбіт на секунду. Тестування USB 3.2 Gen 1 показало середні результати, бо були отримані показники швидкості передачі даних в 90 та 60 Мбіт на секунду. З одного боку, це не найкраща швидкість, чого й варто було очікувати. З іншого ж, відставання від флагманських моделей склало лише 20-30 МБ на секунду, а ціна даних пристроїв відрізняється в рази. У будь-якому випадку таких швидкостей буде цілком достатньо для більшості користувачів, наприклад, для реалізації того ж FTP-сервера за допомогою зовнішнього накопичувача. Маршрутизатор Asus TUF Gaming AX4200 – це потужний та надійний роутер з високою швидкістю передачі даних, який пропонує широкий спектр функцій та опцій для настройки та захисту мережі. Його внутрішні компоненти та технології, такі як OFDMA, MU-MIMO, Beamforming, AI Protection Pro та інші, забезпечують стабільну та безпечну роботу мережі зі зниженим рівнем перенавантаження. Завдяки режиму AI Mesh можна розширити покриття мережі, додавши до неї додаткові роутери Asus. А режим VPN Fusion дозволяє одночасно використовувати VPN-підключення для різних пристроїв. Якщо ж говорити про бездротову передачу даних, то новинка підтримує Wi-Fi 6 в обох частотних діапазонах, і у нашому тесті сумарно передавалося понад 1400 Мбіт на секунду. Інтерфейс адміністративної панелі роутера простий та зручний в використанні, що дозволяє детально настроювати мережу та контролювати її роботу.
Тож в цілому Asus TUF Gaming AX 4200 є гідним вибором для тих, хто шукає потужний та надійний роутер з високим рівнем захисту та функціональністю. Дуже вдячні вам за перегляд, а ще більше за вподобайку, підписку на канал і змістовний позитивний коментар під відео. До нових зустрічей! Віримо в ЗСУ, дякуємо ППО і все буде Україна!